У Вінницькому академічному театрі імені Садовського готують прем'єру вистави «Чай з м'ятою чи лимоном». Чай з м'ятою чи з лимоном, мадам? З лимоном, Вікторе? Ви ж знаєте, що м'ята? Я терпіти не можу. «Чай з м'ятою чи лимоном» – це французька п'єса, яку показують у кращих театрах світу, розповідає режисер-постановник Григорій Сиротюк. Ідею поставити її на сцені театру імені Садовського виношував 5 років. Працювати над постановкою почали ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Всередині травня репетиції відновили. Розуміючи те, що в такому постійному напруженні живуть люди, і ми теж саме. Живемо в напруженні високому, і тому треба хоча б якийсь давати виход якоїсь енергії і трошки відволіктися і трошки, скажімо так, перемкнутися від того всього, що йде на нас із телевізору. За жанром «Чай з м'ятою чи лимоном» – комедія на дві дії. Це театр в театрі, розповідає Григорій Сиротюк. У п'єсі представлений сатиричний погляд на театр та можливість зазирнути за лаштунки театрального життя. Це вистава про театральну кухню і, можливо, там багато якихось речей. Це просто така іронія над самим собою, над театром, над всім цим, якась сатира злегка. Але все ж таки, щоб зрозуміти для глядача те, що працювати актором і працювати в театрі – це тут теж дуже важка і серйозна праця. Андрій Богданов у виставі «Чай з м'ятою чи лимоном» грає домовпорядника Домініка. Його герой вважає себе талановитим актором, а насправді без дара, розповідає Андрій Богданов. Одного разу я мав цілуватися спортсменкою. Ну просто супер. Модель. Не те, що ти Софія. Я на неї як запав, що не міг вимовити ні слова. Відбуваються з ним дуже цікаві речі, я дуже сильно ображаюся в кінці, скажімо так, ухожу, а в другій дії так вийшло, що я трошки захворів, тому що був дуже засмучений, і починаю витворяти чудеса, вибачте. Жанр комедія найскладніший, каже актор. Змусити глядача сміятися непросто. Тут йде дуже сильна така грань. Не варто переграти і не можеш не дограти, а треба зробити так, щоб глядач сміявся. Акторка Таїсія Славінська грає режисерку. Каже, ця роль їй близька і складна водночас. Є нервозність певна, є відповідальність певна перед тим, що ти робиш, з чим ти вийдеш до глядача. Ми хочемо просто навіть пожартувати з приводу самих себе. Пожартувати навіть з нашої професії. Прем'єра вистави «Чай з м'ятою чи лимоном» на сцені театру імені Садовського відбудеться завтра о 17:30. Вартість квитка – від 100 до 250 гривень. Наталія Колодій, Андрій Нестеров. Новини на Суспільному. Вінниця.